Мої вітання! На Суспільному тема дня. Мене звати Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. На будівництво нового корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні з обласного бюджету на 2020 рік виділено 10 мільйонів гривень, вчетверо менше, ніж минулоріч. З Державного фонду регіонального розвитку коштів поки не надходило. Будівництво восьмиповерхової обласної дитячої лікарні продовжується. На будівельному майданчику побувала наша колега Анастасія Збродова, аби побачити, на якому етапі будівництво об'єкту. У Хмельницькому продовжують будівництво восьмиповерхової обласної дитячої лікарні. Наразі тривають роботи з влаштування системи опалення, проводиться система вентиляції та сигналізації, шпаклювання стін, штукатурення та облаштування стяжок підлоги. Про це сказав директор комунального підприємства архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. Два місяці працює на цьому об'єкті оздоблювальник Григорій Кучер. Чоловік розповідає, аби облаштувати стяжки підлоги на одному поверсі, необхідно працювати близько 10 діб. Ми зараз по всіх побутових приміщеннях робимо стяжку і утеплюємо підлогу. Насамперед розстеляється пінопласт, потім виставляються маяки і заливається цементною стяжкою, яку ми самі готуємо. Нова дитяча лікарня матиме 177 ліжко-місць. Загальна площа об'єкту – 14 309 метрів квадратних. Замовники будівництва лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні – комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради. 19 жовтня було закладено перший камінь наріжний в цій будові. І от за півтора року побудовано весь корпус лікувально-діагностичного корпусу. Проведено утеплення корпусу, виконано, зроблено покрівлю, змонтовано, закуплено 5 ліфтів, змонтовано вже 4. Виконані внутрішні мережі водопроводу, каналізації, система опалення. Володимир Сельський додає, кошторис на вартість об'єкту разом з обладнанням – 338 мільйонів гривень. Будівельних робіт виконано 102 мільйони, а договір нас підрядником – на 170 мільйонів. Тобто 68 мільйонів необхідно це чисто на будівельні роботи. Крім того, є ще вартість 163 мільйони будівель, це медичне обладнання, остаткові меблі, остаткування. Якщо б було фінансування, належним чином проводилося достатньої кількості, то ми могли б цьому році його ввести в експлуатацію. Згідно проєктного договору, термін будівництва складає 4 роки. Закінчується 31 грудня 2021 року. Володимир Сельський каже, в 2018 році було освоєно 34 мільйони. З них 30 мільйонів гривень взяли з обласного бюджету, 4 мільйони – кошти регіонального розвитку. Минулого року освоєно 43 мільйони гривень місцевого бюджету і 34 мільйони Державного фонду регіонального розвитку. На цей рік є лише 10 мільйонів фінансових призначень, із яких ми вже проплатили за виконані роботи 6 мільйонів. Зараз на розгляді в нас акти ще на 1 мільйон. Цього є недостатньо, бо тому, щоб вкластися в планові показники терміни виконання будівельних робіт, необхідно було значно більше. Але маємо те, що маємо. Наскільки важливе для Хмельницької області будівництво обласної дитячої лікарні та як працює медичний заклад зараз, про це ми будемо з'ясовувати з директоркою комунального некомерційного підприємства Хмельницька обласна дитяча лікарня Хмельницької облради Лілією Брухновою. Моє вітання, пані Лілі. Добрий вечір. Ми працюємо наживо. Якщо маєте запитання, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Коментарі можете залишати під трансляцією теми дня у соціальній мережі Facebook на сторінці UA Поділля. Пані Лілія, незважаючи на те, що кошти на будівництво виділені у розмірі 10 мільйонів, будівництво продовжується. Що можна зробити за ці 10 мільйонів і що далі? Ну, можна по-різному розцінювати. Це сума для когось буде велика, для когось мала. Я вважаю, що на сьогодні це достатня сума для того, щоб вкластися в ті роботи, про які тільки що говорив Володимир Володимирович. Це опалення та інші оздоблювальні роботи, які працівники підрядника виконують. Звичайно, для того, щоб завершити
нам потрібно набагато більше, тому що загальна вартість становить 170 мільйонів. Але це будівельних саме так, робіт. Саме будівельних робіт. Але давайте все-таки зрозуміти ту річ, що на сьогодні ми не можемо говорити про те, що нам обов'язково треба закінчити в цьому році. Як ви чули, по проектно-кошторисній документації завершення 2021 році. На сьогодні Державним фондом регіонального розвитку було прийнято рішення, що дофінансувати ті об'єкти, які необхідно завершити в цьому році. І я вважаю, що це абсолютно вірно, тому що вони вже на фінішній прямій, а ми трошки почекаємо і зайдемо в те хороше приміщення з 1 січня 2022 року. Наскільки були повідомлення і від Володимира Володимировича, що будівництво навіть трошки випереджувало графік, і відставання зараз немає? Ні. Немає. Все проходить. Я думаю, що Володимир Володимирович дуже добре моніторить виконання робіт, адже саме його організація, яку він очолює, є замовником даного проекту. Власне, відповідає. Звичайно, він відповідає. І все ж, наскільки реально сподіватися, що з державного бюджету кошти не дійдуть, хоч в якомусь обсязі? Ну, ви знаєте, давайте будемо оптимістами. Кошти не дійдуть, але саме коли це буде, чи це буде на початку 2021 року, чи в кінці 2020 року, якщо в нас будуть лишні кошти, то, звичайно, ми з радістю це приймемо. Але хочу сказати, попри те все, медико-технологічне завдання, яке давалося саме при будівництві даної лікарні, воно на сьогодні виконується в частині тих будівельних робіт, які проходять. А медичну частину ми на сьогодні забезпечуємо в тому старому приміщенні, в якому ми знаходимося, в тому обсязі, в якому і було. Що буде в новій лікарні? В новій лікарні буде все по-новому. Будуть нові відділення, які на сьогодні, насправді, в силу того, що немає вільних площ, відсутні. Це відділення травматології та ортопедії, це відділення патології новонароджених, відділення виходжування недоношених дітей. Також повноцінно розвернуться ті наші відділення, які на сьогодні, трошечки стіснені, може, в тих умовах, яких би хотілося. І там говорилося про хірургічне відділення. Звичайно, хірургічне відділення, воно також буде повноцінно представлено. На сьогодні в Хмельницькій обласній лікарні з хірургічного профілю представлено тільки офтальмологічне відділення. Там уже буде повноцінний хірургічний блок з чисто виведеним окремим операційним блоком, де буде набагато легше працювати нашим хірургам з належною вентиляцією та тими умовами, які на сьогодні необхідні. Ми насправді відслідковуємо історію Хмельницької обласної дитячої лікарні. І ще перед початком будівництва в січні 2017 року ми знімали сюжет про те, як працювали лікарі, в яких умовах працювали тоді лікарі. Давайте переглянемо цей сюжет і продовжимо розмову. Добре. О 10-й ранку в обласній дитячій поліклініці довжелезні черги, але до якого лікаря ці люди з маленькими дітьми намагаються потрапити, зрозуміти не так просто, бо в одному кабінеті приймають щонайменше троє спеціалістів. В кожному кабінеті 2-3 спеціаліста, а якщо ще врахувати, що ще двоє батьків і ще є бабусі, дідусі, можете представити, в яких умовах ми працюємо. На 19 лікарів в обласній дитячій поліклініці всього 7 кабінетів. У деяких пацієнтів від таких умов здають нерви. Мови ужасні, я вам скажу. Я славути. У нас нема такого, що в одному кабінеті приймає по три лікарі. Я сижу з дитиною, 6-1 ранку ми виїхали славути, 10-1 я сижу. За стандартами, ендокринолог, до прикладу, повинен мати окремо облаштований кабінет, щоб нормально оглянути дитину. Ці медики не з власної вини стандарти змушені порушувати. Дитина приходить до нас вперше на огляд, ми повинні її і роздіти, для того, щоб оцінити її ще статевий розвиток. Нам, як ендокринологам, потрібно і вислухати сердечко, і пощупати щитовидну залозу.
Загальна площа усього приміщення поліклініки – 240 квадратів, а це в 15 разів менше від норми. За минулий рік тут прийняли 47 тисяч пацієнтів, половина – із сільської місцевості. У це одноповерхове приміщення, яке більше схоже на підсобку, поліклініка переїхала ще у 1985 році і так і залишилася тут. На одну дитину припадає 3 метри квадратних при нормативі 6,5 квадратних метрів. Абсолютно не вистачає місця. Старими лінолеумами в три слої, з ліжками панцирного типу. Обласна дитяча лікарня раніше була багатопрофільною. Спеціалізовану медичну допомогу надавали дітям з усієї Хмельниччини в одному закладі. В лікарні розгорнуто 240 ліжок по 11 профілях в 7 відділеннях. У нас немає відділень хірургічного профілю, крім офтальмологічного відділення, і немає відділень неонатального профілю. Ці відділення повинні бути в структурі обласної дитячої лікарні. Головний лікар каже, це станеться тоді, коли Хмельниччина нарешті отримає абсолютно новий багатопрофільний дитячий лікувально-діагностичний заклад. Необхідність повноцінного закладу очевидна. І зрештою, що змінилося за ці 2,5 роки? Якщо говорити про поліклініку, з чого починається сюжет, то на сьогодні поки що змін немає. Тому, як ми з вами і говорили раніше, це приміщення не пристосоване і воно на сьогодні приймає мешканців Хмельницької області. І воно не передбачено в проєкті нового корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні. А де ж буде? Тому на попередній сесії депутатами Хмельницької обласної ради було прийнято рішення щодо виділення 200 тисяч гривень на ремонт одного із відділень, де раніше базувалося гастроентерологічне відділення. Те відділення у нас буде поліклінічне, і ми вже почали ремонтні роботи. А ще які відділення? Тут немає інформації про відділення, але я знаю, що в деяких відділеннях зроблені ремонти, закуплено обладнання. Насправді так, воно є. Перш за все, у нас хороший ремонт і світлі приміщення. Це в відділенні, на сьогодні це педіатричне відділення номер 1, де знаходяться наші маленькі відвідувачі з патологією гастроентерологічною, ендокринологічною, кардіореуматологічною. Також прекрасно зроблений ремонт з дотриманням всіх норм, державних стандартів в відділенні онкогематології. І там закінчені вже роботи, і підписані відповідні акти. Належні умови і в відділенні реанімації. Тобто за цей період ви бачите, що багато чого змінилося. Три відділення в нас хороші, відремонтовані, і ми вже почали якраз робити поліклініку, де будуть сидіти в набагато світліших кабінетах сучасних. І не по кілька лікарів. Так. Поки чекали будівництва, ви займалися ремонтами. А чого конче бракує до цієї пори? Як ви виходите з ситуації? Ви знаєте, напевно, нам сьогоднішньої передачі не вистачить, щоб сказати того, що нам насправді потрібно. Ну, напевно, скажу досить так лаконічно. Матеріально-технічна база, діагностичне обладнання, вони потребують оновлення. Тому що це процес такий, який постійний. І якщо апарату, наприклад, одному 5-6 років, вже на ринку вийшов експертного класу, наприклад, УЗД-апарат, який потрібно оновлювати і купляти новий. Тому що на сьогодні технології розвиваються, міняються, і наші діти достойні того, щоб саме діагностичне обладнання у них було найкращим. Тому матеріально-технічна база потребує оновлення. Офтальмологічне відділення, яке у нас є, також нам потрібно оновити операційну, так як те, що там є, і освітлювальні прилади, і столи хірургічні, вони потребують уже заміни. З проведенням медичної реформи створилися госпітальні округи і, напевно, надається медична допомога в інших
медичних закладах області. Які є медичні послуги, які надаються тільки в обласній дитячій лікарні? А ви знаєте, за цей період пройшло багато часу. Ви говорите, було насправді по проекту 3 госпітальних округа. На сьогодні наша Хмельницька область – це один єдиний госпітальний округ. І, звісно, з реформою, яка зараз проходить в галузі охорони здоров'я, пройшло багато змін. І в районах немає достатньої кількості тих педіатричних відділень, які були раніше. Тому на сьогодні педіатри, вони переважно обслуговують первинну ланку, а вже дітей, які потребують високоспеціалізованої допомоги, скеровують саме до нас в Хмельницьку обласну дитячу лікарню. А виникає у вас необхідність направляти хворих дітей в інші... Вищого рівня? Так. Так, звичайно. У нас є національна лікарня, це Охматит, і 4-го рівня лікувальний заклад. І якщо є необхідність, то ми, безумовно, це робимо. Не весь спектр як хірургічних, так і інших втручань проводяться у нас в області. Тому ми змушені звертатися в Київ в національну лікарню. Скільки зараз медичного персоналу в обласній дитячій лікарні? І чи вистачає лікарів і молодшого персоналу? Ви знаєте, мені здається, що на сьогодні наш кадровий потенціал достатній. Як якісно, так і кількісно. Тут трошечки інакше ми на сьогодні повинні ставити питання. З 1 квітня ми вступили в інші розрахунки. Якщо раніше оплата проходила медичною субвенцією до кількості працюючих, оте, на що ви акцентували увагу, то на сьогодні є поняття медичної послуги. Вже воно є. Звичайно, з 1 квітня у нас оплачується медична послуга. І якщо говорити про це, то Хмельницька обласна дитяча лікарня саме тому, що ми перебуваємо ще в старому приміщенні, яке не має достатніх вільних площ, не підписало тої великої кількості пакетів, які би ми могли надавати. Я думаю, в перспективі будемо надавати в новому корпусі. Підписаний договір у вас з Національною службою здоров'я. Що він вам дав на сьогодні? У нас з Національною службою здоров'я України підписано 4 пакети з надання медичних послуг, які на сьогодні нами регулярно підписуються, звітуються перед службою. Звичайно, хотілося б підписати більше пакетів, тому що, коли ми будемо надавати послуги, наприклад, реабілітаційні, то вони ще будуть додаткові приносити кошти в наш заклад. І, відповідно до цього, ми будемо мати більші матеріальні блага. А чи були зауваження у Національної служби здоров'я до тих умов, в яких ви надаєте медичні послуги? Ті пакети, які у нас підписані, там зауважень все. Національної служби здоров'я України та Міністерства охорони здоров'я України немає. 3 пакети, яких подавала Хмельницька обласна дитяча лікарня, які не відповідали вимогам, вони повернуті і не підписані. А за якою умовою вони можуть бути підписані? А ви знаєте, я дякую департаменту охорони здоров'я, і я думаю, що депутатському корпусу, які розглянуть все-таки те, щоб профінансувати нам встановлення ліфту. Це дуже важливо. 3-поверхова споруда на сьогодні по державних будівельних нормах вимагає того, щоб був ліфт, щоб люди з маломобільних груп і ті, які потребують перевезення ліфтом, все-таки отримали гідне сполучення між 1-м і 3-м поверхом. І тому Департамент охорони здоров'я включив в обласну програму встановлення саме ліфту, і всіх заходів, що стосуються цього, в програму до фінансування. Будемо надіятися, що це буде. Це нам дасть можливість підписати додатково пакети. Знаю, що волонтери долучалися до придбання обладнання, і зараз вони теж якось вам допомагають? Так, у нас є тісна співпраця з волонтерами, як правило, це є асоціації, які опікуються певними нозологічними групами.
От, і недавно спілкувалася з головою такої асоціації, які готові нам допомогти різними такими видатковими матеріалами і засобами індивідуального захисту. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Вона для нас дуже важлива. І ми бачимо, що ми також є співучасними до цього процесу. Національна служба здоров'я, як ви сказали, вам дає кошти на надану послугу. За надану послугу. Але є ще витрати, які лежать... Які не покриваються пакетами, звичайно. Який дефіцит? Звичайно. Пані Алла, ви правильно підмітили. Насправді, Національна служба здоров'я України розробила 27 пакетів. Вони не перекривають того об'єму медичної допомоги, які надає заклад, не тільки наш, а інші спеціалізовані та високоспеціалізовані заклади. Тому в цьому плані ми постійно знаходимося в тісній співпраці і доведенні нашої думки, нашого бачення до Національної служби здоров'я України. Саме в тій частині, щоб вони дослухалися і прийняли рішення щодо фінансування саме тих послуг, які не включає в себе пакет. Тобто переглянули принцип фінансування? Переглянули принцип. Чи створили нові пакети, чи ті пакети розширили, які на сьогодні вже мають місце. Ми бачимо, що з місцевого бюджету на будівництво нової лікарні виділили менше коштів, ніж минулого року, а на утримання закладу медичного. Чи нам дають кошти додатково? Так. Звичайно. Обласний бюджет дає кошти на ті медичні, на той вид медичної допомоги, який не покривається пакетами Національної служби здоров'я України. Дає також на придбання діагностичного обладнання, дав кошти на проведення поточного ремонту, на будівельні матеріали. В цьому плані у нас є повне розуміння з обласною радою та з обласною державною адміністрацією. Не зменшили фінансування. Все, що потрібно, то і дайте. Так, звичайно. Ну, ви зрозумієте, на сьогодні, якщо ми говоримо про те, що у нас педіатрична служба пріоритетна, то ми це і показуємо. Можливо, ще трошечки зарано, але чи думаєте ви про кадри, які будуть потрібні в новій лікарні, більш сучасній? Цей процес взагалі не має зупинки. Над цим працюється кожний день. І в мене проходять розмови з тими працівниками, які в нас працюють, над тим, як вони повинні розвиватися, куди вони повинні їхати на курси, семінари, симпозіуми, щоб збільшити об'єм тих медичних послуг, діагностичних та терапевтичних інтервенцій, які на сьогодні нам необхідні. Бо потрібні, напевно, якісь нові навички. Бо Лікар працює над своїм розвитком щоденно. І якщо він хоча б на хвилинку зупиниться, то це вже крок назад. Тому ми над цим працюємо. Щодо залучення інших спеціалістів, ми також з ними проводимо співбесіди, розмови. Так що надіюся, що коли буде відкритий новий корпус, у нас кадрового голоду не буде. Будемо на це сподіватися, і будемо сподіватися, що будівництво буде продовжуватися так, як воно й до цього велося, і кошти у держави знайдуться. Звичайно. Ми з оптимізмом дивимося так, у майбутнє. Так, хоча зараз поки що, напевно, і економічна ситуація також нам говорить про те, що є першочергові речі. Якщо говорити про те, в яких ми зараз умовах з вами перебуваємо, це умови карантину, які передбачають, що ми маємо дотримуватися всі певних заходів протиепідемічного режиму. А люди, які працюють в інфекційній лікарні та в інших закладах, вони повинні діставати гідну зарплату. Як ви згадали про карантин, чи не зменшилась кількість ваших пацієнтів?
цей карантин? Ну, якщо говорити про те, чи лікарня на сьогодні заповнена 100%, ні, вона не заповнена 100%, тому що перед тим, як поступити в стаціонар, повинен нам пацієнт представити ряд обстежень. Це імуноферментні аналізи, які вони застерігають нас щодо того, щоб захистити себе, медичного працівника, і також тих пацієнтів, які у нас вже знаходяться, щоб інфекція не проникла в стіни нашого закладу. Це поки такі міри. Дякую вам за те, що ви взяли участь у нашій програмі, знайшли час. Ми говорили сьогодні про те, як будується нова обласна дитяча лікарня у Хмельницькому. З нами була директорка неприбуткового комунального підприємства «Хмельницька обласна дитяча лікарня» Хмельницької обласної ради Лілія Брухнова. Наш час в етері вичерпаний. Зустрінемось завтра у темі дня. На все добре.